Два ляпаси від москвичів. Львівські ватерполісти здобули срібні нагороди міжнародного турніру «Балтіка Медеус Трофі», що відбувався у литовському Вільнюсі. Обігнали наших земляків однолітки із російської столиці. На груповому етапі галичани із розгромними рахунками переграли литовську, фінську та білоруську команди. Схибили лише раз, сильнішими виявились москвичі – 10-4. У півфіналі турніру жереб звів українських ватерполістів із господарями змагань. Команду Вільнюса наші хлопці здолали із рахунком 9-5. У матчі за перше місце львів'яни знову боролись із російським колективом. І знову безуспішно. Як підсумок, поразка 5-7. І друге загальнокомандне місце.